3 дні, 4 сцени, 30 годин онлайн-трансляції, 1100 представників преси і 1540 байкерів з 8 країн світу. 70 тисяч глядачів і 72 години, які неможливо забути. Просто рекорд на рекорді. І все це в одному окремо взятому місті, яке ми звикли називати кращим. На 9 каналі спецпроект від програми «Культурне меню». Щоденник «The Best City UA». День перший, частина перша. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Як і більшість градотворчих заходів, почався фестиваль «Найкраще місто» з необхідної дози офіціозу. The Best City – це кращий міст. В ньому немає кам'яних вулиць, в ньому немає домів, але в ньому є особливий український дух свободи. Той дух, який є у кожного з нас, той дух, який нам достався в наслідство від наших предків. Не обійшлося і без вручення символічного і специфічного – рокового ключа від рок-н-рольного міста. Хочу вручити председателю оргкомитета Александру Юрьевичу Вилкулу ключ від фестивалю, який зроблений, мабуть, в традиційній такій рок-н-рольній темі. Це наші гості з Харкова, наші друзі з Харкова прислали і попросили передати персонально ключ от фестиваля. Да. Мы очень благодарны нашим харьковским друзьям. Мы не знали на самом деле. Харьковские наши друзья сделали за одну ночь и передали нам сегодня вот ключ от фестиваля. Ура! Завершимо на цьому з офіційними моментами і не будемо примушувати чекати головну винуватицю свята – музику. Розпочав вогонь на головній сцені гурт НМК зі своїми найвідомішими та найдрайвовішими хітами. Поза сценою розповідали про святкування 20-річчя гурту, говорили про жінок та улюблені книги. Колись давно маятник Фуко просто зшиб. Тобто, знаєш, я не знав, що настільки можна завернути і нібито якісь банальні речі подавати. Знаєш, іноді дуже цікаво почитати книжку, котра нібито про прості речі розказує настільки підсвідомо многоступенчата, скажімо так. Потім, ну, Толкін 100%. Толкін, вся трилогія, навіть «Квартий Сільмаліон» все з'їлося, я пам'ятаю, просто, напевно, що так от одним ковтком. Так само потім, як і з «Желязним» було з «Замбером». Тому, ну, це також, знаєш, що перше рефлекторно вспливає, напевно, так воно і є. Згадували Фіделя і Кубу, де нещодавно знімали відео. І, звісно ж, ділилися планами на творчу і постфестивальну осінь. Так сталося, що ми на Кубі зняли два відео, просто про одне мовчали, аж поки кіноплівка не проявилася, а потім вже розповіли. Тому спочатку ми представили кліп на пісню «Фідель», а десь... Соплі будуть трошки пізніше. Да, соплі будуть восени, ми будемо грати концерти симфонічним оркестром, і перед цим концертом в Києві ми, мабуть, презентуємо друге відео, яке має назву «Хоча я є», теж зняте на Кубі. Поїхали за місто до когось із твоїх, лежали на газоні, це я там поволі, і твої окуляри посміхалися. Естафетну рок-н-рольну паличку у танків перехопив Олег Скрипка з гуртом ВВ. Він, до слова, на фестивалі вдруге. І вже серед організаторів «Best City». Ла-ла-ла-класи! Ми серед
Гаряче було так, що завелися й офіційні особи – Олександр Вілкул з Дмитром Колєсніковим. Поки хардова публіка неймовірно розігрівалася, на протилежному від мейнстейджу боці наповну двіжувала діджейська сцена. Тут своя публіка і свої герої. До рук Діани Арбеніної глядач звід усіх сцен дістався уже тепленьким. Фронтвумен «Нічних снайперів» анонсувала повернення до концертів після роботи тренером у талант-шоу і заріклася знову брати у них участь. Мені, знаєте, подобається концерти грати. От концерти грати, от так бути на своєму місці, опять же. А от ця от молотиловка постійна, коли ти з чоловіком спілкуєшся, а він має в суботу вилетіти або в п'ятницю, і він так переживає, і ти теж плачеш. Ну, в кінці кінців, у мене ж двоє дітей, мені ж потрібно їх якось все-таки підняти і дорасти до какого-то нормального возраста, а не закончить своє существование, когда їм 3 года. Поэтому пока нет. Такі шоу Діані більше не цікаві, на відміну від талановитих вихованців, які раптом загубилися. Просто такі широкі ребята були, і мені би хотілося, звісно, щоб їх талант все-таки подминал под себя не только Украину, но и Россию. Понимаете, у меня такая была гигантомания, когда я общалась. Я вообще считаю, что Украина более певческая страна. И если здесь будет стоять 55 тысяч журналистов из России, я то же самое скажу. Потому что мы сюда едем писать музыку, а не вы едете в Россию, понимаете? Любов до українців взаємна, принаймні судячи з енергетики, що вирувала під сценою. І я вернусь в тот дом, де холодно завжди, без огня і з огнем мене встретить хозяйка і посмотрить на часи. Та навіть поціновувачі свого вітчизняного із нетерпінням чекали на виступи Гуано Ейпс та Хьорц. Про них дивіться у наступному щоденнику від команди культурного меню. Любая! І губи часто здесь обветрены мои. Звісно, розповідати про музику легше, ніж її створювати. Але висловити емоції від життя у кращому місті так само непросто, як написати кантату або симфонію. Ми будемо намагатися передавати фестивальну атмосферу якомога ближче до тексту. Так, як побачили її ми, наші оператори та мешканці The Best City UA. А отже, дивіться нас на 9-му каналі і будуть вам далі Хьорц і Гуано Ейпс.